рятувати. Пізній вечір, небо в хмарях, сніг стежини замітав, а від хати і до хати лине лунко коляда. Лине лунко коляда. Встаньте, люди, бо на землю завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосяй добру вість. Нам голосяй добру вість. Нам голосяй добру вість. Пізня ніч мороз міцніє, манить небо глибина, а від краю і до краю даль колядка милуна, даль колядка милуна. Встаньте, люди, в Вифлеємі народився Божий Син, світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо